Ми продовжуємо програму Prime Analytica. Я Руслан Коцаба. Зі мною в студії в цій годині політологи Олександр Савченко та Артур Білоус. Доброго вечора. Найближчим часом говоримо про таке. За погрозу Зеленському нардеп Софія Федина отримала підозру від ДБР. Екс-нардеп Онищенко просить про політичний притулок у Німеччині. Громадянство Росії можна набути без знання мови. Народний депутат Софія Федина отримала підозру від слідчих ДБР за погрози президенту Зеленському. Таким чином, вона стала першою народною обраницею, якій слідство виписало підозру після скасування депутатської недоторканності. За першою повісткою вона в ДБР не з'явилася. Її попередили, що можуть примусово привезти на допит, та призначили нову зустріч на 12 лютого. Під стінами ДБР ті, хто підтримують Федину, влаштували мітинг. Мені боляче і соромно, що у нас не просто потерпівший Зеленський, а що у нас потерпілий головнокомандуючий, який злякався розмови двох невідомих йому жінок. Увага! Потерпілий головнокомандуючий. Ви осягаєте увесь маразм цієї ситуації. Якщо потерпілий головнокомандуючий боїться розмови двох невідомих йому жінок, то як він збирається захищати Україну і як він збирається протидіяти московському вторгненню і вбивству громадян України? Знаєте, мені важко навіть розпочинати це обговорення, тому що я особисто знаю Софію Федину, напевно, знаю більше як 10 років. І вона, при тому всьому, що вона яскравий представник і прихильниця інтегрального націоналізму, при тому всьому вона доволі адекватна. Я не розумію, для чого робити піар. Якщо, скажімо, ситуація там з цією Альоною там, чи Маруся, оця що Звіробій, там явно там посттравматичний синдром, там трошки складніша ситуація, то для чого тут дійсно піарити її і робити антипіар собі, я маю на увазі Зеленський. Для чого він це робить? Адже ми розуміємо, що всі ці так звані правоохоронні органи, вони не є самостійні. Ну, я думаю, що насправді Зеленський сам по собі ж ніяк не реагував, чи Офіс Президента теж ніяк на це не реагував. Ну, заборонити правоохоронним органам взагалі порушувати справу, тоді б сказали, що він все втручається. Хоча я згоден, Руслане, що насправді ситуація на цій грані не варта свіч абсолютно. І, зрештою, я, чесно кажучи, так, начебто спостерігаю за політикою, навіть особливо і не знав от цих двох дам. Тепер вони самі стали популярні, і хоч ця їх розмова була така, трошки під градусом, але на грані фолу. Але ж, якщо брати практику світову, там якась та жінка військовослужбова щось погрожувала Трампу, намагалася, говорили про те, що його об'є, знає, просто АНБ там провела якусь бесіду і на тому обмежилось. Просто психіатричну експертизу провести і все. А тут, роздули цю справу, і дійсно воно зараз виглядає так, і буде такий ракурс, дискурс, що цілий головнокомандуючий, цілий президент, якого там не по три, не по п'ятеро на кільце охорони, злякався там якихось двох жінок. Хоча сам він, я думаю, досить з гумором до цього поставився. Ми ж розуміємо, що наші правоохоронні органи, замість того, щоб інколи розслідувати реальні справи, зокрема і політичні вбивства, починають вислужуватися, намагатися сподобатися. Дякую. Я перед тим, як, пане Олександре, вам надати можливість сказати, я от щойно згадав, був такий випадок, пам'ятаєте, я тоді був у в'язниці, але я бачу по телевізору, як тодішній, і теперішній міністр Аваков, міністр внутрішніх справ, взяв стакан і хотів розбити голову Саакашвілі. Той казав там бі-бі-бі-бі-бі, щось таке. І є, там бідна Кужель теж попала під роздачу її там. І я пам'ятаю, що я тоді сидів в камері, нудно було, я тоді написав тоді позовну заяву, що просимо порушити за фактом замаху на державного діяча, бо якраз в мене зі мною в камері був тоді хлопчина, він сирота, але 18 років, це перший у нього був срок. І він сидів в мене в камері, і він вчився на офіціанта. Він сказав, що стакан важить 250 грам, а з водою, і ми там розрахували, ми у поліцію написали ті всі свої в заяві, чому ми вважаємо, що це був замах і тому подібне. Це ми так стібалися. Але в даній ситуації, реально,
Для чого робити піар, тим більше знаючи, що природньо рейтинг Зеленського буде, ну це природньо, буде просідати, а рейтинг того ж таки Порошенка за рахунок втрати обличчя політичного фракції «Голос» буде тільки зростати? Ну, цель преследовалась, на мой взгляд, она достаточно прозрачная. Это все-таки шельмовать институт президентства, ну, или институт должность президента. Я крайне отрицательно отношусь к подобного рода высказываниям и подобного рода хамского отношения к президенту. Как бы мы ни относились к непрофессиональной команде, к полным профанам в кабинете министров, крайней формы ушлепками, но можно называть. Но есть статус президента. Я периодически делаю такие заявления и хочу, чтобы поняли мою мысль и прониклись. Тем более она стоит на стороне закона. Есть позиция президента Украины, ее нужно уважать. Речь не в Зеленском. Речь не в Порошенко или Кучме и так далее. Не бывает экс-президентов. Бывает первый, второй, третий, пятый пан и Александре, шестой президент. Пан Александре, є приказка, їй сотні років, називається «Юпітер, ти не прав, якщо ти сердишся». Коли президент, ви кажете, така велика посада, то тим більше, для чого він реагує на такі дурниці? Дело в том, что нужно уйти от ручного управления, то, что мы говорили. На это должна была реагировать, ну, может быть, не служба безопасности, а милиция. Есть нарушение, явное нарушение закона. Нельзя... Она депутат, она несет политическую ответственность. Дело в том, что нельзя полоскать президента в откровенной грязи. Нельзя. Нельзя заниматься угрозами. Мы все родом с Советского Союза, не будем отрицать. Ну, так. Может быть, многие могут вспомнить, а может быть, не могут вспомнить. Я хочу спросить, а разрешено ли было, я не говорю, что это хорошо или плохо, это была позиция государства, разрешено ли было всем подряд рисовать Владимира Ильича Ленина? Нет, не разрешено. Почему? Не потому, что они не уважали Ленина, а потому, что нельзя было всем подряд это делать. Я хочу сказать, не выборочно относиться, есть закон, которому надо следовать. Нельзя гадости, нельзя оскорблять президента. Любого человека нельзя. Но президента однозначно нельзя, тем более прилюдно. Я уверен, что Зеленский не должен был вмешиваться в эту ситуацию. Должна была вмешаться полиция. Понятно, есть разные формы обучить. Ну, профилактичная беседа. Возможно. Психиатричная экспертиза. Но я хочу сказать, вот в отношении вас. Вы же подверглись всем... в том числе и незаконным способом давления на вас государства. Я имею в виду. С-14 вас ловило, унижало. А, ну это же после визита, да. Вы находились на разных сайтах, которые... Это все незаконные способы, которые делают абсолютно 100% служба безопасности Украины. Неужели у них не существует законных образов у полиции для того, чтобы обучить, что нельзя... оскорблять президента. Ну, мається на увазі, штраф або 15 діб теж було б некрасиво відношення до дівчини, до жінки. Но дело в том, что... Тим більше співачки, вона харизматична. Да, гаразд, ми зараз на телефонний дзвіночок, потім далі продовжимо. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Доброго вечора. Будь ласка, не мовчіть. Віктор Дніпро, я хотів би сказати, що це угроза житті. Угрожати гранатою – це не просто оскорблення, це угроза житті. Мені цікаво, якщо Порошенко, так би хтось позвонив би, і за поблоку, там, чи звідки, і отак угрожати, щоб було з тою людиною. А цим дівчатам я хочу сказати, піди не Альони Біленькій, пупок розв'язаться і ти проти народу. А наказати їх треба. Дякую. У мене є відповідь. Что бы было, вы задали вопрос, я вам расскажу, что бывало в таких случаях. В действительности, если Порошенко не нравилось в том, что на каких-то митингах, на собраниях кто-то обращался к нему, как ему показалось, с неудобными вопросами, домой приезжала служба безопасности, так называемые боевики,
которые я называю бойовиками, потому що вони не определялись. А пам'ятаєте, Сарій, коли тролив, і він там шапки вже психіці знім, ну, псих в нервах зривав з людей. Но дело в том, Порошенко. Что да, это он сам действовал, но задействовала служба безопасности незаконным образом. Они угрожали. Они угрожали расправой семье, угрожали тем людям, которые задали эти вопросы, разбивали телефоны, физически могли ударить. Тобто я зрозумів, що ви би хотіли, що ймовірно, якщо тут незаконно, то хіба би, якби зараз при Зеленському так само би приїхали вночі і Федині би пояснили? Нет. Нет. Я хочу, чтобы начал действовать закон. Дякую. Пане Артуре, бо я бачу, ви так, у вас точка зору інша, і, будь ласка. Не те, щоб кардинально, але в такому разі має закон діяти для всіх. Тобто кожному з нас десь погрожують, і ви, Руслане, про свою історію розказали. Але відмінність нас трьох, так само, як наших телеглядачів, що ми не маємо кільця охорони, як мають президенти. І тому, я думаю, в даному разі потрібно було б обмежитись профілактичною бесідою. Я просто пригадую епізод своєї ще юності, ще от, коли я був студентом другого курсу, ще радянські були часи, я там прогулювався от біля Верховної Ради зі своєю дівчиною, там ще ж були червоні прапори, президія Верховної Ради Української РСР. Ну, я вже тоді був таким трошки антисовєтчиком, я так взяв до тієї дошки, підніс кулак, ох ви там, сволоч, комуняки, от, ну, приблизно так. Ну, і вийшов там дядя штатськом, значить, з будки, ну, і, значить, і сказав, яким чином ви там покушаєтесь на партійні органи. Я ще поумнічав, кажу, це не партійні, а радянські. Ну, але він виявився мудрою людиною. Ну, якийсь там, будь полковник КГБ ще. Він просто провів профілактичну бесіду, хоча це були ще радянські часи, ще перестройка тільки починалася. І сказав, що ти розумієш, що ти може там з університету виженути. Я вже зрозумів, що треба дати задню, сказав, що розумію. Він, іди з Богом, більше такого не роби. Тобто, по логікою, знаєте, сьогоднішніх, от такі, як вам попалися, Руслан, ну, якби розумна людина вам попалася, теж ви б не сиділи тоді у в'язниці. Просто, знаєте, дай дурню владу, він Богу не буде молитися, а лобре шибе. Тому завжди в будь-які часи, навіть тоталітарні, комуністичні, були розумні люди і були ті, хто вислужувався перед системою. Тому, як мені здається, ті, хто сьогодні от починають, ну, в досить нерівноважених, трошки накатілі там жінки, починають цю справу розмухувати, вони не сприяють рейтингу Зеленського, сприяють рейтингу Порошенка, до речі. І саме головне, що це просто дурня. Ну, давайте візьмемо західний досвід. Ну, подивимось, які там демонстрації, які карикатури. Там на Макрона, на Меркель, там її як паучиху чорну вдову, там, знаєте, ну, це просто на грані фолу. Давайте всі ці журнали гумористичні. Нам потрібно не радянські всі КГБ-ські оці штучки все-таки сьогодні просувати, хоча і там були, як я сьогодні розказав історію, розумні люди. А все-таки, ну, діяти за законом, якщо ми вже всі рівні перед законом, якщо вже присікати такі образи і погрози, то давайте тут для всіх. Більше, знаєте, зокрема, казав, для що... тих нас, то немає, які ви охорони, на відміну від президента. Він типу слуга народу, а ми, відповідно, слуги народу. Виходить, що так. Що у нас не слуги народу, а пани якісь. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Добрий вечір. Я практично дивлюся вашу програму кожен вечір. Я з Закарпатської області, Тячівський район. Я вам хочу сказати... за ту дівчину, котра вона сказала таке погане слово у сторону нашого президента, це я не знаю, я би вказав щось так погано, але у мене у житті нема такого слова, щоб я міг сказати на телевізії. Ну то вона позорить нашу велику Україну. Наша любима, вона наша Україна. Чого? А президент, то він є наш? Дякую. Ну, 73% за нього проголосували. На ситуації я би теж, можливо, і не варто було би так обговорювати. Я кажу, саме в ситуації з Фединою, бо тому що дійсно, як от пан Артур сказав, накотили, випили по 100 грам, дівчата, вирішили собі постібатися, попіаритися. Якби вони знали, що зараз така от буде дурня, тим більше я вам скажу, що Маруся ця, Звіробіч, як вона називається, Біленька, їй кажуть там, чи Альона, Стамбул, в неї різні прізвища. Вона, вчора був суд, чи позавчора, вона реально бикувала знову? Вона знову обзивала там прокурору ошейнику. Ну, я не думаю, що в цивілізованій країні, де є цивілізована прокуратура і де є справді правосуддя, дозволили би так бикувати? Руслан, я хочу повернути діалог немножко ще в іншу сторону. Ми зараз говоримо от, з ракурсу
и вы часто употребляете об этом, что вот, ну, женщины выпили, а, соответственно, мозг ушел в этот момент. Ну, пьяная женщина у нас особенная хозяйка, кажется. Но ведь был после этого инцидента утечка, которой я склонен доверять, о том, что был диалог посредством электронной коммуникации в виде WhatsApp, где Федина переписывается с одним из руководителей фракции «Европейская солидарность», где упоминались слова о том, что вы же просили жестко. Ну, Герасимов, до речі, протестував, що він таке написав, що це фейк. Ні, ну можливо, WhatsApp це, розумієте. А вторая часть сделала заявление, я имею в виду Федина. Но суд дает ей возможность, по крайней мере, подтвердить это? Или... Но, если это правда, не является ли это каким-то политической акцией по дискредитированию президента, опять же? А может, автоматично, я бы сказал, по роздуванию имиджа оппозиционера, и ця Маруся, чи як її Зверобій, уже готовий, скажімо, член майбутньої фракції від якоїсь радикалів. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, хто ви, звідки ви, і ваше запитання. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Я що хотів вам висказати насчет посадок, от я часто була з чую, об'яснити. Ну, це застаріле наше восприятие культурне, от це середньовікове якесь. Зараз, чесно, хочу я об'яснити, що в темі зараз приколи на таку тему. От подивіться, 112-й. Народ уже давно не інтересується з посадками. Він не інтересується цим приколами, які витворяють політичні наркомани від длительного пробивання від корита. В них ломка вже. І як вони от це демонструють, оце їх колбаси, от це і саме якраз зараз інтересно народу. А от ці посадки, це середньовікові вже культура. Дякую, що ви зі мною погоджуєте, бо дійсно деколи нерозумний такий наїзд з такої серйозної правоохоронної структури, як ДБР, декларується, він, по суті, дискредитує і саму, в тому числі, ДБР. Але ми йдемо далі. Національна поліція оприлюднила результати комплексної експертизи у справі вбивства Павла Шеремета. Використовувалась низка методів візуального аналізу ознак зовнішності. У повідомленні поліції йдеться, що експерти дійшли висновку, що жінка-розвідниця на відео підготовки вбивства журналіста – це таки військовий парамедик Яна Дугар. От бачите, з іншого боку, ми говоримо про те, що слова лишаються словами, а в цій ситуації нашого колеги не стало. Шеремета, маю на увазі журналіста. Людини немає. Немає батька, комусь сина, комусь брата. І при тому всьому ми бачимо, що ті аргументи вже, можливо, і не спрацьовують, пане Артуре, які ви казали, що, можливо, випали і тому подібне. Тут чисто холоднокровне розраховане вбивство. І ми знаємо, що зараз, от я слухав вчора Антона Геращенка, як би до нього не відносилися, але він чітко вказав про те, що в слідства є докази, що це вбивці, ймовірні вбивці, вони курувалися спецслужбою СБУ, Української служби безпеки. І я вірю цьому. Тут діло в тому, що як би ми не відносились к Антону Геращенко, у нього заявлення були абсолютно різні, абсолютно полярні. Я давно вже прослежую тенденції к тому, що службу безпеки Службу безопасности Украины, превратили в такой карающий орган, который занимается только сведением счетов и пуганием собственных граждан. А Украины. Может, это просто вечная конкуренция, как когда-то была между Гестапо и Абвером, то есть МВС, СБУ? Ну, наверняка какая-то конкуренция есть, но те данные, которые предоставляет МВД, то, что туда были задействованы сотрудники безопасности, которые почему-то находились рядом. Ну, да, сникли самые ключевые камеры, видео с ключевых камер спостережения. Исчезли записи, которые вы упоминаете. И даже избавившись от этого всего, мы все видим на сегодняшний момент, что происходит с так называемыми праворадикалами, как служба безопасности их крышует на протяжении 6 лет. Ведь убийцы не сидят. Стерненко не сидит в тюрьме. Його кришують служба безпеки. По якій такій причині? Є принцип кожної служби, спецслужби у світі,
вона своїх агентів старається до останнього захищати і не здає. Пане Артуре, ваша точка зору? Ну, тільки не зрозуміло, навіщо це було СБУ, навіть ті, що було за часів Грицака, навіщо це було і робити? Тобто те, що якийсь співробітник міг, був куратором, там задіяний, зокрема, в якихось приватних інтересах за гроші, могло так само бути з представником будь-якої спецслужби. Дійсно, Шеремет, він не був такою знаковою фігурою. Ну, от що? Що вони хотіли? Дестабілізувати ситуацію, щоб це призвело до відставки Авакова? Ну, мені здається, навіть одноклеточне мислення, не треба бути великим політичним аналітиком, аби зрозуміти, що не буде такого збурення ситуації. Що і сталося? Якого збурення не було? Навіть під Аваковом крісло не зачиталося. Ваш візаві зачепив тему безкарності права радикалів, які й досі, як вони називають, кошмарять суди. Ну, навіщо тоді Шеремет? Було саме для цього вбивати. Ні, він говорить про те, що зараз відбувається. А Олеся Бузіну зачем було вбивати? Для чого? Взагалі, для чого? Тут може бути залякування, помста тут може бути. А от в даному разі Шеремет, ну він не був якоюсь фігурою там, чи я не знаю, як там на цій термінології, чи націоналістичною, чи ватною навпаки. Ну він був, ну, журналіст досить відомий, але ну так само, як і Георгій Гонгадзе, ну не все-таки не з перших рядів. Тобто, яка мета? Дестабілізувати ситуацію таким вбивством було неможливо. Можливо, були інші. Думаю, ну... А ви хоч уявляєте, пане Артуре, скільки тисяч журналістів, в один момент їм прийшла така думка, стоп, а ну-ка я включу режим самоцензури. Як ну, би чогось... А які у нього були такі матеріали, ну знаєте, де не просто там засуджували щось, були імена. Ні, сама картинка смерті, тіло, відірвано нижня частина тіла, це все показали на всіх телеканалах. Я говорю про ту думку, яка могла виникнути у нашого колеги, журналіста, коли він споглядав оце відео, такого сакрального показового вбивства в центрі Києва. Я думаю, що і ви, як досвідчені журналісти, будь-хто прекрасно розуміє, що будь-які професії ризики, а всі можливі ризики підвищені, і навіть без такої сакральної картинки. От тут була ж версія, що озвучив тоді, пам'ятаєте, от коли прес-конференція була, на яку цілий президент прийшов тоді Зеленський, яка була версія озвучена? Хто замовник? Президент справедливо про це спитав. Значить, вже були названі версії, що це була мета дестабілізація. Якщо дестабілізація, якийсь натяк, що ти там десь якась башня Кремля, ну, значить, зрозуміло, хто дестабілізатор. Це господин Путін теоретично. Ну тоді і взятки гладкі. Обмежуються цими праворадикалами, їх заарештували, будуть намагатися доводити їх вину. А хто організатор? Ну, якщо це башні Кремля їх руками, як така версія теж є. Хто замовник? Замовник, да, все правильно. Замовник сам, Руслан, я маю на увазі. Тобто замовника, якщо це знову таки коварна рука Кремля, то і шукати не треба. Можна доберемося. Тому досить зручна така версія. А версію якісь економічні, якісь, можливо, ігри навколо тієї самої української правди. Чи може це, ну, була ж версія про те, що це переплутали з його дружиною, так. Тобто ці версії вже тепер якось і не розглядаються. Пане Олександре, я бачу, що ви заперечуєте, але в тій ситуації, будь ласка, почніть з того. Тобто могли найняти просто цього співробітника? Невже ви думаєте, що Аваков, він ж такий, ну, я би сказав, ну, не виглядає на дурачка, так? Чи на якогось такого прокурора без освіти, який має схильність до алкоголізму. Діло в тому, що він же ж, напевно, знав про політичний ймовірний резонанс після тої прес-конференції, і він, напевно, перестрахувався. А може це спеціальна є гра для того, щоб затягнути все інших і інших, і всіх тих, що на суди ходять, праворадикалів пишуть? Діло в тому, що ми взагалі на секундочку, о чому зараз говоримо? Ми говоримо о тому, що существує служба безпеки, секретна служба України, которая задействована, возможно, в убийстве собственных граждан, либо покрывании убийств. Это в какой стране можно натянуть на всех країнах це відбувається, але в всіх країнах це завершиться великим скандалом і відставкою. Но не внутри страны. Они призваны действовать совершенно другими вещами. Они не от службы у нас внутри силовой службы для того, чтобы кошмарить собственных граждан. Мы сейчас начинаем говорить о том, что у службы безопасности всплывает все больше и больше данных. Существуют праворадикалы, которые мучают журналистов. Есть какие-то подконтрольные суды, которые садят на годы людей, и не происходит судов. Это в какой стране мира еще может быть? Ведь существует, помимо праворадикалов, убийства нерасследованные. Мы говорим о расследованных. Я вспоминал, опять же, Бузину. Где справедливость в этой стране? Бузина убит, расследовано, есть люди, которым не доведено дело до суда, но все расследования показывают о том, что они являются убийцами. А они у нас находятся в министерстве, во власти, я говорю про Медведька.
Это в какой стране мира еще возможно? Поэтому к службе безопасности существует такое неимоверное количество претензий, которые на сегодняшний момент просто мы не выкладываем все на стол, потому что общество, ну как бы оно так относится, достаточно поверхностно. Во-первых, запугано. Тобто мети досягнуто? Абсолютно точно. Мы говорим о том, что вот непонятно, по какой причине он мог быть убит. Да какая разница? Служба безопасности могла придумать эту причину. Придумать, шельмовать, обмануть внутри руководства. А сейчас на секундочку, вот мы на секундочку, если призадуматься. Если у службы безопасности вдруг появилась причина сделать что? Убить? Это разве возможно? Это в априори невозможно. А зачем? Но если за деньги какие-то коммерческие разборки, дали какой-то заказ конкретному сотруднику, там службе безопасности или полиции, или какой-то другой службе, кому угодно, это понятно. А вот с политической соображение и смысл какой? Не может быть задействовано такое количество сотрудников внештатных, вот, которые были вброшены в это просто, сейчас дело. Просто зачем? Цель какая? Даже учитывая то, что уровень интеллекта, конечно, подупал за последние годы, но все равно, вот зачем? Мне кажется, что для формирования имиджа поліцейської держави, всі ці такі сакральні вбивства в центрі міста, в людному місті. Так поліцейська держава у нас частини Дуби. Руслан, неможливо. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок і потім йдемо далі. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть, не мовчіть. Алло. Будь ласка. Алло. Так, чуємо вас, будь ласка, задавайте питання. Добрий вечір. Добрий вечір, хто ви, звідки ви? Пане Сергій. На Сергій, я Хмельницького, пане Сергій. Будь ласка. Я Руслан. Я був якраз на той момент, коли машина перекидувалась і були сильні дими сильні були. І зразу машина була загорілася. А ви були свідком? Ви були свідком того вбивства, так? От і. Ну я так, розумієте, ми так метрів 100 стояли на другій стороні. Вас опитували як свідка, ймовірно? Ну, щоб хтось там вибігав десь, щоб хтось вибігав з машини і взагалі куди-то тікав. Ми не бачили. Прямо машина виїхала і тут зрив такий. От. Дякую, зрозуміло. Ну, бачите, тут питання в тому, що по кількості показниках робота, буцімто, проведена колосальна. Я коли читав звіти, їхні реєстри дій, слідчих дій, ну там дійсно вони. І я чому навіть думаю, я ж не випадково, пан Олександр задав питання, що невже Аваков не розумів ймовірні наслідки, якщо б він дав незакріплено, ну так як юристи кажуть, слідчі там суб'єкт злочину, об'єкт злочину, знаряддя злочину, там суб'єктивна сторона. Я думаю, що в нього все зафіксовано було, бо він розумів, що якщо він би не доказав це в слідчі, подали би погано зафіксовані докази, і в суді би він програв, то це би це обов'язково буде коштувати йому посаду. Так ми ж не знаємо, що буде ще в суді. Виграє чи програє, тільки починається суд. Поки що тільки запобіжний захід і апеляції розглядаються. Ми ж не знаємо. Принаймні з того кіно, що нам показували, ну я не знаю, яка у вас думка, от, ну якихось переконливих от доказів, так чого бачили, що да, от саме ця людина схожа на цих обвинувачених, що сидять. Такого не було. А що далі? Сподіваюся, що ви праві, що воно є. Але ж суд тільки покажуть, і вони теж мають непоганих адвокатів, їх будуть ну, просто підтримувати. Воно, ті друга пара ймовірних вбивць, маю на увазі оця Пума і Буча, так, чоловік і жінка, добробатівці, вони ж справа тим, що вони ж по-франківську звинувачуються, що вони мали вбити. Руслан, я не прихильник взагалі от таких там, як колеги от праворадикалів, але в даному разі ну, мають бути докази, тому що якщо і ця справа розсипеться, це зрештою надасть тільки рейтингам усіляким праворадикалам. Ну, те, що я чув просто, от навіть було те, що це Антоненко, ще як його цей рокер, що так, він там проживав поруч з місцем злочину, тому є ймовірність, що він там був десь, ну, поруч, то старовокзаль на вулиці і десь ну, оперний театр. Яка була, знайдена на нього ну, просто, ну, от багато таких от було проколів. Ну, ми не будемо, ми не судді, ми не прокурори. Так, ми не прокурори, тому ми будемо сподіватися, що є переконливі докази. Ми але не прокурори, ми не прокурори. Ну, як можна відноситися от так спустя рукава? Дома знайшли міну МОН-50.
То есть... Но это же не означает, что он это мины хотел подорвать. Но это просто незаконное хранение оружия. То есть, опять-таки, какой причинно-следственная связь? Причинно-следственная связь, что она могла уничтожить очень много людей. Так это, много сейчас есть. Это наследствие войны, как бы, вот, к сожалению. Так как, ну, как наследствие войны должно уже сидеть в тюрьме в таких случаях. У нас ДНК, которая перед этим было убийство, которое, о котором громко не говорят, но тем не менее, этого достаточно, в принципе. Понятно, что это будет расследовано в суде. В суде скажут, достаточно ли наличие ДНК? ДНК це одна 26-ї степені вірогідності. Тобто, якщо аналіз ДНК збігається, це 1 на 20 мільярдів. Ну, знайдено, во-первых, знайдено МОН-50, похожая, которая в домі рознесе все подряд. Там діти є. Там газ є. Об этом надо говорити. І це, скажімо, ця міна МОН-50, вона, я знаю, це протипіхотна, вона направлена, вона ж там має, здається, 150 оцих таких брусочків, які розлітаються. Те, що є проблеми незаконного зберігання зброї, я думаю, таких мін, тим паче автоматів і прочого, є там, ну, тисячі і мільйони, і це дійсно є серйозна проблема. Гаразд, але добре. Це трошки окрема проблема. Гаразд. Ну, ми все одно, що могли б говорили, але я погоджуюсь, пане Артуре, з вами, ми не судді, ми тим більше не прокурори, ми не слідчі, але ми всі з вами знаємо, що політичний резонанс, якщо ця справа не буде лусна в суді, для Авакова буде колосальний. І саме у мінусовому значенні цього слова колосальний. Це він напевно втратить свої посади. Чорт його знає. Пам'ятаєте, оце той же Бачковський, хто там оце голова служби надзвичайних ситуацій, там теж була ініціатива Авакова. Наручники закріпили прямо на засіданні уряду. Ну і що, все воно розвалилося, якось Аваков від цього не постраждав. Бачковський відновився. Так, просто публіка у нас от дивиться шоу, дивиться от там перші затримання, а далі не спостерігає. Хліба і видовище. Хліба і видовище. Дякую, ідемо далі. Екс-депутат Верховної Ради Олександр Онищенко звернувся до Німеччини про надання політичного притулку. Про це повідомляє Deutsche Welle. Захист вказує на значну впливовість екс-президента Петра Порошенка, який є головним політичним опонентом Онищенка. Дозволу на проживання у Німеччині Онищенко немає, а НАБУ підозрює екс-депутата в створенні корупційної схеми з видобутку та продажу природнього газу. Пане Олександре, якраз зараз цю тему ми знаємо, що завжди тема газу, транспортування особливо газу, це була тема президентів українських. І якщо не їх самих особисто, то їхніх родичів чи братів і тому подібне. В цій ситуації, як ви вважаєте, ну, це ж не просто так, Онищенко вважався опонентом Порошенко, хоча б тим, що він зафіксував на годинник, зафіксував з нього години переговорів є. Тобто реально він показав схему корупції, і після того рейтинг Порошенка посипався. Ну, он же показал или вывернул все это наизнанку. Крім себе, звісно, це природно. Не потому, что у него как бы проснулась совесть, он понял, что прогонять эшелоны нефти и терять их на территории Украины – это ненормально, что там это налоги какие-то, это деньги, это пенсии. Не по этой же причине. Ну, за такими схемами он и стал миллиардером. Его дело в том, что выкинули из этой схемы, во-первых. Во-вторых, ну, ему реально... Он почувствовал угрозу того, что его посадят в тюрьму. Вопрос к тому, законно ли посадят или незаконно. Ну, мы не знаем. Наверное, при Петре Алексеевиче Порошенко, наверное, посадили незаконно. Ну, экстрадиции, бачите, немає прямої, потому что уже и Интерпол, той самий, який виставляв на вимогу українських правоохоронних органів червоні картки, переконався, що це, по суті, всі політично заангажовані затримання. Ну, я уверен, что его и никто не будет пытаться экстрадировать. У него есть, наверняка есть, как и у Петра Алексеевича Порошенко. У него есть гарантии, я думаю, что от иностранных спецслужб, а то, что это не произойдет. Давайте снова продолжим, пане Артур. Ну, мы знаем, Онищенко такой барин, то есть он великий любитель коней, кобил, этих всех міс. Як двоногих, так и чотирилапих. Ну, зачекайте, кто як себе поставить. В данной ситуации, на вашу думку, чому Порошенко не інкримінують, власне, ті злочинні факти, які вказував пан Онищенко, і так, як ваш візаві сказав, ймовірно, і американським спецслужбам, і інших країн? Ну, я тут важко сказати, Онищенко відніше. Я з цього роблю висновок, що він, ну, звернувся до німецької влади за політичним притулком.
Я думаю, що це не є головна причина, що там він побоюється Порошенка. Якби там не було, Порошенка вже не президент. Я так розумію, що він все-таки хотів би повернутися в Україну. Тут у нього є і політичні амбіції, нікуди не ділися, і бізнес-інтереси. Я так розумію, що він не досяг домовленості. Я думаю, що він робив такі спроби. Реально він зараз в тюрмі. Цивілізовані німецькі, але тюрмі. Безумовно. Ну, він попросить притулку, але ну, мені важко сказати, чи завершили вже справи власне по ньому в Україні, мається на увазі кримінальні. Ну, я так розумію, що він ще не досяг домовленості якісь з теперішньою вже українською владою. А що стосується Німеччини, ну, може він там і отримає притулок. Гаразд, обмінялися думками, йдемо далі. Державна Дума Російської Федерації ухвалила закон, за яким при вступі в російське громадянство скасовується співбесіда на знання російської мови. Це стосується громадян Білорусі та України. За законопроектом передбачається визнавати українців та білорусів носіями російської мови. Також Держдума спростила процес подання заяв щодо набуття громадянства Російської Федерації. Я би хотів, власне, обговорити це. Ну, ми всі володіємо державною мовою, але зараз, ну, на 30-му році незалежності частина політики знов підняла хайп і розділили, і розколює народ по тому, що одна частина народу на 30-му році незалежності починає думати, що можна не знати державної мови. Друга частина народ думає, що насильницьким таким провадженням державної мови під загрозою там штрафів, адміністративних покарань можна привити любов до мови як до інструменту спілкування. Я знаю, що, пане Олександре, що ви в побуті, власне, російськомовний, і ви, як громадський діяч, всюди обстоюєте, власне, варіант оце регіональної, скажімо так, в деяких регіонах двомовності. В цій ситуації, коли, скажімо, ви розумієте, що ця теза підігрує уже саме Державній Думі, тобто Російській Федерації? Дело в том, что, ну, во-первых, однозначно такая жесткая, жесткая дискриминация, я другого слова не подберу, русскоговорящих украинцев, идет не на пользу нашей стране. Я не пытаюсь ввести какие-то рамки, я пытаюсь рассказать о том, что не имеет смысла заставлять кого-то любить язык. Нет такого смысла. Ну, насильно милый не будешь. Мы однозначно это в первую очередь. Во вторую очередь нужно отчетливо понимать, что нужно делать живой язык. Ну, то есть, я сейчас пытаюсь донести определенную мысль. И речь сейчас не про русский язык. Живой язык – это язык науки. Тогда, когда ученые работают, они изобретают определенные термины, они изучают этот язык, они его развивают. Когда мы все помним 90-е годы, когда были популярны украинские группы, они были популярны в России, вспомним «Брат 2» и так далее. Очень много. Это красивый язык. Ведь никто его не насаждал настолько. Зачем сейчас, ну, я-то понимаю, зачем. Сейчас это элемент раскола. Сейчас попытка достичь именно раскола по языку. Абсолютно точно. Но на пользу этому не идет. Я не понимаю, зачем таким образом так насильно и так четко прослеживается дискриминационный след в России, именно в российском языке. Потому что это речь, как называют, агрессора. Так нет, ну развивайте другим образом. Спонсируйте создание фильмов, но не запретом. Спонсируйте налогами, спонсируйте тем, что развиваете культуру. Поддерживайте группы, музыкальные группы, чтобы было видно, что это красивый язык. Что он... Ну, я би тут з вами дискутував, тому що часто державна підтримка, особливо там музичних груп чи, скажімо, фільмів, стосується, власне, фільмів, чи, які або відверто пропагандистських, або якихось таких... Я єдиний виняток, я б хотів сказати, я не знаю, правда, чи він мав державне фінансування. Я дивився, десь два тижні тому фільм, і вам рекомендую «Мої думки тихі», український фільм. І я рекомендую цей фільм, коли в кінці фільму всі плескали. А фільм, як то кажуть, ні о чому, просто про життя. Він, по суті, настільки правдивий, що я би його назвав документальним фільмом. Але, пане Артуре, ви україномовний в побуті. Ну, і так, і так. Але мене от цікавить ваша думка, чому на 30-му році незалежності знову почала мусуватися тема мови? Ну, це досить зручно. Коли політики різних таборів... Так нема виборів зараз. Різних таборів, ні. Все одно, ми ж бачимо, фактично більшість телеканалів, однішових з тієї чи іншої
спрямованості політичної, воно в ту чи іншу сторону цю тему роздмухують, навіть штучно. Тому що це зручно, тому що давати відповіді серйозні на виклики соціально-економічні складніше. А тут тема завжди така яскрава, завжди вона втягує суспільство в дискусію, і з того чи іншого боку дискурсу можна... Це для відволікання уваги, вважаєте? Для своїх рейтингів, для підтримки. Тому що коли от телеглядач дивиться таку дискусію, йому не треба глибоко, значить, ви думаєте, скажімо, Дроздов, мій колишній колега, Остап Дроздов, чи Фаріон, чи Тягнибок? Я думаю, що чи... вони всі достатньо розумні люди, прекрасно розуміють ситуацію, і я думаю, що спеціально втягують. Так само їх колеги, скажімо, з тих каналів, каналів, які вважаються проросійськими, так само. Тему штучно розкручують. Воно було завжди і в 90-х, а зараз сьогодні... Та ні, мені здається, зараз якийсь психоз. Насправді, проблеми такої немає в Україні. Навіть ці соціологічні дослідження, навіть ті люди, які обстоюють там чи повну державність української мови, чи навпаки навіть двомовність, вони не вважаються актуальною проблемою. Це 5% вважають, що вона є актуальним. Тому політики це безумовно штучно розкручують. Я згоден з колегою, що не можна... якось нав'язати, це викличе зворотній ефект, любов до мови. Але в той же час міняти якесь законодавство, тут є перегиби, не можна примушувати телекомпанії приватні, навіть такої в країнах Балтії, де було ще більше, знаєте, просто нації ці, як я там на чвертий ж вони ще менші, але могли... українська мова теж має. Але там немає квот таких, наприклад, 90% на 10, як запровадили на телебаченні. Такого не повинно бути. Не можна там штрафувати продавців, що вона не відповість на українську мовою. Треба, щоб було таке правове поле, як було, до речі, в тих самих 90-х роках. Але так само і не можна приймати якісь закони про окремі регіональні мови. Це нічого не дасть людині, окрім зайвої бюрократії. Тобто те, що в Конституції записано про державність української мови, про те, що держава, тим не менш, сприяє захисту російської виділена, як найбільш вживана, та інших мов національних меншин. Саме цього потрібно. На жаль, ми тільки погіршуємо оце конституційне тіло. Пане Артуре і пане Олександре, мені, я україномовний, в побуті, на роботі, всюди всі знають, що я вважаю, що я не хочу принижувати людину тим, що я буцімто можу припустити, що вона в Україні живе і на 30-му році незалежності може не знати української мови, і тому я завжди говорю українською. На жаль, то теж, що інколи апологети теж російської мови розуміють, що можна не знати, що повинен бути вільний розвиток російської, якщо ти йдеш, наприклад, на державну службу, ти зобов'язаний знати мову. От двомовність в Канаді, там одна тільки ковінція Квебек. Але чиновник будь-якій іншій фамілії зобов'язаний знати французьку мову, будь-якій іншій. Власне, я за Канаду хочу знати, я в 99-му році стажувався, я виграв конкурс по лінії Кабінету міністрів, і після мене там був захист магістратури від Академії державного управління при президенті в Канаді. І, власне, ми там давали, там тоді, 99-й рік, там йшло до федералізації, помаленьку, квотами, вони сказали, добре, французьку мову ми всі будемо знати, але, не дай Бог, ви не будете знати англійської. І таким чином все відрегулювалося, і крикуни, як з одного другого боку, ті перетворились на маргіналів. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Алло, здравствуйте. Так, слухаю вас. Ви знаєте, я в Донецькій області, і я хочу сказати, що в Донецькій області завжди преподавався український. Наші діти олімпіади побіждали по українському язику. В институт можно было поступать и на украинском, и на русском. Проблемы нет. И сейчас, вы знаете о том, что в Донецке преподается украинский язык? Второе, я хочу сказать, какой это вопрос из пальца высосанный. Вы знаете, не существует страны, в которых два языка государственных, они совершенно не похожие. Вот вы возьмите украинский и русский, да? Но один сказал «стол», другой сказал «стил». Они друг друга понимают. А вот когда ты смотришь, украинский и русский, это, извините, не украинский, китайский. Когда ты на человека смотришь, и он что-то лопочет, а ты вообще понять ничего не можешь. Понимаете? У нас похоже. И еще секундочку. Когда говорят, после того, что случился вот этот конфликт у нас военный, да, так я хочу сказать, когда должен быть один украинский язык. А я вам скажу, а я считаю, что депутаты с русскоязычных регионов в Раде имеют право выступать на том языке, на котором говорят их избиратели. И чтобы вот это в Донецке выступал в Раде депутат и не сбежали морду бить ему какие-то нацики, чтобы он говорил на украинском.
Я не хочу, чтобы было так, как Азаров. Он, бедный, учил этот язык. Можно. Дякую. Давайте таким чином. Ми зараз перейдемо до іншої теми, яка теж буде стосуватися в розвиток нашої теми про мову. Отож, йдемо далі. Євросоюз має надати висновок про відповідність українського законодавства європейським цінностям. Ґрунтуватиметься воно на оцінці представників національних меншин. Про це заявив комісар ЄС з питань політики, сусідства і розширення Олівер Варгеї на брифінгу в Києві. Захист людей, що належать до меншин – це європейська цінність. І це та цінність, яку ми плекаємо у наших діях не лише всередині ЄС, але і поза його межами, заявив комісар. Варгей, призначений до складу Єврокомісії за квотою Угорщини, зазначив, що Брюссель вивчає закон, ухвалений в парламенті. Варто додати, що відносини між Україною та Угорщиною погіршились саме після ухвалення Верховною Радою закону про освіту. Пане Артуре, я ваша черга зараз, і ви чітко, ну, ваш візаві окреслив свою позицію. Але от ви, я думаю, теж не дасте мені збрехати, що є села, на цілі райони Угорщині, де ви будете говорити до місцевого населення не тільки українською, а навіть і російською, а вам будуть говорити немтудом. І все, і вам навіть води не подадуть. Ні, ну, є в Бельгії, яка там центр всіх Європейського Союзу, всіх органів, одна з найбагатіших країн, де і дві федерації футболу, фламандські і волонські, і партії, і там повний язиковий розкол, вже б не розкололися, якби не король. Тому навіть ця проблема є скрізь, зокрема в тих країнах, які ми називаємо. Ну, а ви знаєте, саме закон про освіту, який нам заблокував там всі типу, як то євроустремління, устремління в НАТО. Хоч, з одного боку, може добре, коли населення розділене на 50 на 50, і без референдуму це питання не вирішити. Але це ж не просто угорець, це високопосадовець, який чітко обстоює інтереси угорськомовної меншини. Я б взагалі от не чіпав взагалі цю сферу і не приймав нічого нового, бо воно тільки може нашкодити. Ну, з іншого боку, все-таки теж зрозуміти треба, що ну, ті угорці, вони десь бачать своє майбутнє десь в Угорщині, маючи там громадянство. 250 тисяч паспортів. Так, видають теж паспорти. Не тільки ж росіяни видають там Донбас, окупованих територіях, і угорці. Тому ця проблема є. І але СБУ такого, про це знає. Такого, так. І треба це вирішувати іншими методами, а не такого роду законами, які тільки погіршують міждержавні відносини. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Доброго вечора, будь ласка. Добрий вечір, студія. Будь ласка, ваше питання. Це Константин Київ. Руслан, я когда-то обращался к вам по поводу языка и сказал, что и вы со мной согласились, что язык, он объединяет нас, а не разъединяет. Мы уже были счастливые люди, что мы владеем и украинским, и русским языком. Но все-таки русский язык является языком международного общения. И вот вы подняли вопрос о венгерском языке. Ситуация складывается так, что сейчас вопросы устройства на работу имеют очень основное значение. И естественно, что венгры заинтересованы в изучении венгерского языка и европейских языков, потому что в Украине сейчас очень сложно найти работу и заработать по-настоящему, обеспечив сім'ю. Дякую, дякую, я вас пригадав, дійсно, Константин з Києва, дійсно, у нас була дискусія, але щоб ми не уподоблювалися, власне, тим політикам, які грають на цій темі для того, щоб роз'єднати, ми з вами, я думаю, нас об'єднує думка, що чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина, і мова не для того, щоб розсварюватися, а мова для того, щоб краще порозумітися. А ми йдемо далі. У Польщі занепокоєні тим, що українські заробітчани можуть переорієнтуватися на Чехію. Про це заявив директор польської компанії з працевлаштування іноземців Анджей Коркус. Він вважає, що висококваліфіковані українські фахівці обиратимуть для роботи Німеччину. А от інші – Чехію. І ця країна, цитує, може бути більшою загрозою для польського ринку праці, ніж Німеччина. Кінець цитати. Минулоріч заробітчани переказали в Україну майже 13 мільярдів доларів. І тут якраз комфорт мови, те, що українці, які російськомовні українці, а це є даність історична, що є україномовні українці, є російськомовні українці, коли українці російськомовні більш комфортно себе шукають на заробітках в сусідній Росії, скажімо, з Західної України, з Галичини, вони теж вважають, і вони себе бачать в країнах Євросоюзу. У нас є коротенький телефонний дзвіночок, а потім ви відрефлексуєте на цю тему. Доброго вечора, в прямому ефірі.
Чи є у вас щось до питання до теми мови? Алло? Так, слухаю вас. Здравствуйте. Так. Я из Харьковской области. Алла, скажите, пожалуйста, почему часто слышу такое мнение, вот приходилось ездить в поездах, я ездила в Западную Украину в гости, я живу на Востоке, но почему у нас называют сепаратистами только за то, что мы говорим на русском языке? Я досить вільно спілкуюся українською мовою, я знаю українську мову, але оце насильне, насильне насадження її. Дякую, дякую. Ви знаєте, я вам скажу, як україномовний українець, вам, російськомовні українці, скажу, що рагулі є як україномовні, так і російськомовні. Я ніколи не поправляю, коли людина собі говорить російською, я прекрасно розумію російську мову, я жодного разу не казав, щоб людина російськомовна... Давайте тут, я бачу, знову нас тема настільки, Польщі настільки зачепила, і, ймовірно, захисту німецького ринку, як тема мови. Пане Олександр, я бачу, що ви не погоджувалися чи із моєю ідеєю, якими тезами, і з тезами вашого візаві. Діло в тому, що вопросами, зв'язаними з нацменшинами, я займаюся достатньо давно. Я являюсь одним із організаторів форуму, який должен був пройти, і був сорван праворадикалами. Це було в 2017 році, дай Бог пам'яті. Который так и назывался. Форум нацменьшин. И должен был... Здається, вас там ще побили. Ну, до этого не так сильно не дошло, как после этого. Но дело не в этом. Дело в том, что этот форум был предназначен для того, чтобы показать, что Украина, она многокультурная, ну, то есть мультикультурная. И в этом наш плюс. Вопрос языка, который сейчас поднимается, это не вопрос защиты государственности. Не делайте из этого иллюзии. Власть пытается таким образом просто нас расколоть. Единственное, других способов оно не видит. Зачем? Это же чистая дискриминация. То, что упоминалось в сюжете Евросоюза, который озабочен, и кроме своей озабоченности, он, собственно, ничего не высказывает, потому что было заключение Венецианской комиссии, что такой закон об образовании недопустим. До речі, угорці найбільш твердо лобіюють інтереси своєї угорськомовної меншини. Я общался и с румынами, и с... молдавская община, и с венграми, и с русскими. Вопрос не в этом. Вот меня хочется спросить о том, что да, там должен быть, у нас есть украинский язык. Почему дискриминируется конкретно русский? Мы мультикультурная страна. Почему конкретно... Бабусин-то с Россией война, хоть война, я погоджусь вам в головах. Так ставьте, ну, если уже пошла власть, пошла таким путем, вешайте, как во время Великой Отечественной войны евреям вешали, вы русским, ну, точнее, русскоговорящим вешайте. Не нужно уже как бы... Я могу, пане Олександре, погодитись, бо зараз часто українською мовою говорить або якісь неадекваты, що мені соромно, що вони україномовні, і мені якось аж незручно, думаю, ну, як так можна себе ганять? Быты. Ну что ты с себя робишь ксенофоба? Дело в том, что, понимаете как, власть дошла, вот она породила право радикалов, которые, пользуясь вопросами языков, каким-то образом, вот как-то у нас так получилось, что в нашей стране русскоговорящие стали какой-то вторым классом. И в этом проблема. В этом проблема. Мне хочется спросить, как вы собираетесь возвращать Донбасс? Дякую. Питання переадресую вам, ваші 3 хвилини. Ну, я все-таки думаю, що трошки гіперболізована і перебільшена ця проблема. А те, що є перекоси, як ви правильно, Руслан, сказали, є регулі, і неважливо, якою мовою вони розмовляють, вони регулями вже і помруть. Якщо людина інтелігентна, освічена, вона має турбуватися про якість мови. Дбати про те, щоб залишився в школі і в програмі і Пушкін, і Лермонтов, і Достоєвський, і Лев Толстой. І в той же час дбати про літературну мову Шевченка, Олеся Українки, аби була правильна літературна мова, а не просто оці от, те, що сьогодні, да. Ну, Суржик теж вважається інколи діалект Київської області, але щось таке якісне. І дійсно, якісна продукція може покращити стан розвитку української мови. Ваш візові закинув стосовно того, яким чином можна тоді приєднати Донбас, або показати, що в Україні буде краще їхніше права захищатися. Але ті перекоси, які сьогодні є, вони все-таки мають і об'єктивну основу. Згадаємо, що після Другої світової, чи Великої вітчизняної, як хто вважає війни, теж не бажали люди навіть вивчати німецьку мову.
бо це була мова агресора, посттравматичний синдром. І сьогодні, я думаю, теж таке є, тому що, ну, як би там не було, ми маємо справу. Хто вважає агресію, але, думаю, ніхто. Навіть саме палкий прихильник Росії не буде заперечувати, щоб без їх втручання ці режими в ДНР і ЛНР так званих ніколи не трималися. Тому так чи інакше це є сьогодні. Тому, я думаю, ці перегиби і перекоси, вони детерміновані цією ситуацією військовою, яка ще триває в Україні. Далі, так чи інакше, пізно чи рано настане мир, я думаю, такі перегиби і перекоси війну ведуть в минуле. Так, как было из немецкой мовы. Так, что мы будем делать с преподавателями русского языка, которые находятся на Донбассе и в Луганске? Я молчу, в Харькове. Ну вот, русского языка не будет с этого года. Чистая дискриминация. Почему-то других школ через там два года, через три и так далее. Только через три. Почему конкретно к русскому такая дискриминация? Ну, бачите, стосовно філології... Что мы будем делать с детьми, которые обучались на Донбассе на русском языке? Что мы будем делать с преподавателями, которые там преподают? Вы что, хотите им сказать, вы знаете, со следующего дня после наступления мира у вас не будет работы, а вы не будете знать языка? Я думаю, а остальных мы заставим. Я думаю, что изменится вся политика с часом. Изменится, я впевнен. Ні, ми з вами погоджуємося, но що мир питання, нужен вони, сейчас. Вони вимагають не революційного вирішення, а еволюційного. Я так, щоб вас примирити, в нас лишили буквально 30 секунд. Ви знаєте, я вчора розмовляв, спілкувався з своєю адвокатесою, напевно, найсміливішою адвокатесою в Україні, Тетяною Миколаївною Монтян. І ви знаєте, вона сказала, що сьогодні вона ввечері йде в Луганську в український театр. Її особисто запросив головний режисер Голубович, знаєте, що грав роль Тараса Бульби? Запросив, тобто в Луганську, при цій всій нашій тут вітчизняній антиросійській какофонії, що Путін нападе, коли там, що вже до того кричать, що вже частина населення чекає, коли Путін нападе. І ви знаєте, вона йде, вона мені сказала: Руслан, я йду в український театр драматичний, який зараз досі функціонує в Луганську, на тимчасово непідконтрольній українській території. Давайте таким чином. Не все так безнадійно. Так, ви послухали аргументи. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були і надзвичайно жарко тут ми один з другим переконали другого. Політолог Олександр Савченко та Артур Білоус. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. І шукайте телеканал КРТ уже і в Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.